Вітаю на каналі Чаєвод.ua. І сьогодні в нас на огляді британська СТ-шка 10 рівня Concept 5. І знаєте, шановні, що я вам скажу? Ця СТ-шка хоч і рідко зустрічається в рандомі, але вона доволі цікавий апарат. І якщо ви її зможете правильно реалізувати, вона вам принесе максимум фану від ігри. Отже, що ж такого цікавого в цій СТ-шці? А ізюмінкою цього танка є його гармата. Вона тут, прям я б сказав би імбова. А саме і альфа тут крута, як для СТ-шки 10 рівня, і точність тут просто ідеальна. Непогане має пробиття всіма типами снарядів. Коротше говоря, якщо ви шукали танк, який має круту альфу та ідеальне прицілювання, це саме про цей танк. Він ідеальний снайпер. А отже, якщо ви полюбляєте грати від зміни позицій і надання максимального саппорта для тіми, ця СТ-шка вам зайде, і ви будете задоволені від гри на ній. Ну і звісно треба пам'ятати, що броня тут взагалі відсутня. По суті це колісний леопард, і геймплей тут приблизно такий же самий, як на Лео. А тому грати на ній треба від другої лінії. Їхати вперед і намагатись перестрілюватись з більш броньованою технікою, чесно кажучи, така собі ідея. Отже, давайте по порядку. В цьому відео я покажу, як я налаштував для свого стилю гри цю СТ-шку. І наглядно покажу, на що цей танк спроможний в рандомі, щоб ви могли зрозуміти, чи вартий Concept 5 вашої уваги. А вас, шановні, попрошу підтримати канал, тисніть лайк під відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, та залишайте коментарі, що ви думаєте стосовно цієї стежки. І так, давайте в першу чергу стосовно обладнання. Є багато різних варіантів обладнання на цей танк, але я обрав саме такий варіант для себе. Це трофейна вентиляція, трофейна система вихлопу та трофейний досилач. Чому саме такий варіант? Дивіться, всякі приціли і стабілізатори тут взагалі не потрібні, так як гармата тут і без цього обладнання просто мега імбова. Стосовно турбіни я теж не бачу сенса, бо цей танчик набирає свою швидкість як вперед, так і назад взагалі без проблем. Можна було б ще подумати в сторону копів або оптики, але так як цей танк грається в основному від саппорта, то вам більше знадобиться стріляти і максимально не світитись. А без системи вихлопу тут маскування трохи так хромає. Тому для більш комфортної гри я б радив би вам ставити саме систему вихлопів. Тепер, щодо прокачки екіпажу. Ось такі навички я прокачав екіпажу в першу чергу. Вважаю саме ці перки на даний момент найголовнішими для цього танку. Стосовно польової модернізації. На даний момент це ті слоти польової модернізації, які я вважаю дійсно потрібними цьому танку. Четвертий слот я скоріш за все поставлю на перезарядку. А п'ятий слот до потужності двигуна. Так як я ще раз кажу, стабілізація і зведення тут і так імбове. А для зайняття швидше за ворога більш вигідніших позицій для реалізації ДПМ цей слот точно не завадить. Ну що ж, тепер поглянемо на основні характеристики цього танку з такими налаштуваннями, як у мене. Щодо показника вогневої потужності. Маємо доволі крутий показник в 466 альфи з пострілу. Це, звісно, з прокачаним перком екіпажа, але погодьтесь, з таким показником альфи буде дуже приємно грати. Далі маємо 263 мм середнє пробиття стандартним снарядом, 8,91 секунди перезарядки гармати між пострілами, кути у нас мінус 8 градусів, що теж доволі непогано. Час зведення маємо 1,53 секунди, а також розкид в 0,23. Як вам такий показник? Це дійсно одна з найточніших гармат в грі. Але якщо вам і цього буде мало, ви завжди можете за рахунок прицілу та польової модернізації взагалі зробити 0,21 або і навіть 0,2 розкид. Але я вважаю, це вже перебор. Далі також ми маємо 3139 урона на хвилину. Я вам так скажу, з реалізацією цієї гармати особисто в мене взагалі не виникає проблем. Вона, як на мене, в якихось моментах навіть комфортніше за гармату Леопарда. Далі в нас показник живучості.
Маємо 1900 одиниць ХП, доволі посередній показник як для СТ 10 рівня. На показнику бронювання навіть зупинятись не станемо, тут повний картон. Якщо ви будете підставлятись, вас будуть шити абсолютно всі. Стосовно показника рухливості. Маємо 23 тонни масу танка, 597 кінських сил потужність двигуна, 25,51 питому потужність. А отже, свою максималку цей танк з таким показником питомої потужності набиратиме взагалі без проблем. Тому турбіна тут і не потрібна. Максималка тут вперед складає 65 км на годину, назад 30. Але одразу кажу, так як це колісник, треба трохи звикнути до фізики переміщення цього танку. Є певний момент з тормозами. Це коли намагаєтесь швидко зайняти якусь позицію для прострілу, на максималці підлітаєте до куща і починаєте тормозити. Робіть це трохи раніше, бо можете вилетіти перед кущем і одразу засвітитись ворогу. А є ще момент стосовно повороту шасі. Тут теж специфічна фізика. При малій швидкості танку поворот шасі буде дуже тугий. І якщо ви захочете в якійсь ситуації закружити ворога, я не радив би це робити, так як цей танк про інший стиль гри. Далі в нас показник скритності. З такою збіркою, як у мене, він тут складає 35,7 нерухомої машини та 30,5 під час руху. Якщо ж ви вирішите грати без системи вихлопу, повірте, цей танк буде світитись майже після кожного пострілу. І чесно кажучи, ви будете не дуже задоволені геймплеєм. Ну і щодо показника спостереження, тут доволі все збалансовано. Маємо 466 метрів огляду та 822 метри радіус дії зв'язку. Тепер стосовно снарядів. Маємо стандартний бронебійний снаряд з альфою в 460 одиниць урону. Також маємо 260 мм середнього пробиття та доволі непогано, як для ББшки, швидкість польоту в 1230 метрів на секунду. Далі у нас голдовий підкалібр з альфою в 460 одиниць урону, середнім пробиттям, що складає 328 мм, та швидкістю польоту в 1420 метрів на секунду. А також маємо фугаси в 540 альфи, 55 мм середнього пробиття та 1120 метрів на секунду швидкість польоту. Тобто фугаси тут не як у леопарда, що можна їм шити навіть легкоброньовані цілі. Але для всяких бабах грилів альфа в 500-600 одиниць дуже сподобається. Отже, як ви бачите, сильні сторони цієї стежки – це її гармата, мобільність та в якійсь мірі скритність. А отже, щоб реалізувати цей танк, треба трохи грати з умом, бо помилок він не пробачає, до прикладу, як об'єкт 430У. Але і цей же об'єкт 430У не дасть вам такого ж геймплею, як може дати концепт 5, при правильній його реалізації. Ну що, шановні, а тепер, як і обіцяв, вже по традиції, давайте подивимось, на що спроможна стежка концепт 5 в рандомі. Приємного вам перегляду!